Морозиво всього лише з двох інгредієнтів. Так-так, тобі не почулось. А саме з банана та трішечки молока. Виходить дуже смачно, раджу спробувати приготувати. Отож, спершу нам потрібно заморозити банан. Ось такими частиночками його найлегше морозити, ну і потім збивати у блендері теж більше легше. Тому ми заморозили повністю наш банан, додали молочко та збиваємо в такому блендері. Можна теж зробити за допомогою поружного, але ось таким це зробити найлегше. Збиваємо все до ось такої однорідної емульсії та наше морозиво готове. Це дуже смачно, солодко та корисно. Готую таке своїм діткам, вони з радістю смакують смачним банановим морозивом. Готуйте і ви, діліться в коментарях, як вам такий варіант.